В Одесі військові лікарі з різних областей України зібралися на дводенній конференції. Це довгоочікувані збори військових терапевтів. Проводяться вони з метою обговорення проблем, які стоять перед терапевтичною службою Збройних сил України, з метою поділитися досвідом, який отриманий при наданні терапевтичної допомоги хворим і пораненим військовослужбовцям. Багато хто з учасників конференції рятував життя бійців у зоні АТО. Медики стверджують, їх професійний рівень значно підвищився, відповідає вимогам часу. Без перебільшення буде сказано, що не одна тисяча військовослужбовців повернена до строю, врятовано життя тисячам також військовослужбовців, тому на сьогодні нема сумнів в тому, що існує така професія військовий медик. Кращих військових лікарів на перший день з'їзду було відзначено нагородами. Яна Сиденченко, В'ячеслав Назаренко, Олексій Мосейченок, Військове телебачення.